добрий вік. Вона сьогодні свято мов, колись ці годині та скупані бриси. У нас сьогодні свято слово. Отож слухаємо всі. Ми раді вас вітати на святі рідної мови. За рішенням ЮНЕСКО 21 лютого всі народи землі відзначають відтепер Міжнародний день рідної мови. Зараз це свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин будь-якої країни ще більше відчуває свою приналежність до свого народу, народності, нації. Мова – це той інструмент, який єднає націю, народ – єдине ціле. Я переконана, що тут зібралися справжні українці, шанувальники рідного слова, знавці бездонної скарбниці нашого фольклору. Раді вітати вас на конкурсі читців. Ти, рідна мова, чиста як роса, цілюща і невичерпна як криниця. Дозвольте представити журі, яке буде оцінювати конкурс. Васар Марічка Юрівна, заступник директора спортивної роботи. Василевич Галина Миколаївна, заступник директора. Кольтер Світлана Михайловна. Участь у конкурсі беруть учні з 3 по 10 класи. Журі буде оцінювати конкурсантів за 5-бальною системою за такими критеріями: цікавість обраної поезії, її актуальність та відповідність тематиці конкурсу, вміння тримати себе перед аудиторією, артистизм, виразність дикції, сценічна культура, грамотність, виразність, чіткість, дотримання інтонації, пауз, розділових знаків, тембр. Дорогі шанувальники рідного слова, зичимо вам творчих успіхів і перемог у сьогоднішньому конкурсі. Запрошуємо 3 А Кукавкіна Олександра, син Гаєвський. Я все люблю. І жирлива вона, і піднесена,
тільки фальш для неї чужа. Їй душа Шевченкова, і Лесина, і Франкова в ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, небуття ще бува дитя. Рідній мові. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов то хліба, кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з мовікан, що наша мова геть не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не останній з мовікан. Я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна з роду. Я не останній з могікан, я син великого народу. Що з тебе, мужник Іван? Друге слово – гімн величний,
Крім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крови, пісня рійна, і така, як пах любистий, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова, матері уста. Рідна мова моя, поетична, пісенна, вилюскова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя. Українські пісні ніжно мама співала, коли ще з повитку були діти малі. Українською мовою благословляла, як розходились ми на дороги землі. Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги, щастя, дзвінкого і світла душі, та іскристої радості і шанування. Що лиш просто говориш, виходять вірші. То струмочком дзвонить, то сміється, співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки ж слів тобі є, лиш Господь не знає. Мово, рідна моя, ти як сонце ясне, бо слова твої серце вміють зігріти, приголубити, втішити можеш одна. Мово, рідна, ну як нам тебе не любити? Ти весела і ніжна, не наче весна. Писати, а грецовлювані, не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми, ще наші люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна, нерозгаданість віків. Десятий А. Штефаніца Діоніс. Юрій Рибчинський. Мова. Мова кольорова. Мова. Наша мова. Мова кольорова. В ній гроза травнева. Тиша вечорова. Мова. Наша мова. Літ минулих повість. Вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, в ріннику жар птиця, грішному спокута, страхому криниця. А для мене мова ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня соловоса, нею ріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рини, сльози заповіту. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'ятати незлим тихим словом. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця,
без страхів Діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незабутню мову. Слово незабутнє. Прошу директора Заставницького опорного закладу Галяви Юрія Дмитровича. Адже мова наша рідна Соловіна дає нам щедрість душі, багатство нашого раю українського народу. Щиро вам дякую за те, що ви такі творчі та вороговиті діти. І нехай ваша дорога життєва завжди стелить за горбінком українського слова. Дякую. Наш захід присвячений дворівної мови завершується. Ви всі молодці, постарались, підготувались. Оцінювання журі буде наразі у п'ятницю, тобто у п'ятницю ми постараємося всіх відзначити грамотами, нагородами за ваші сьогоднішні здобутки. Ну, а зараз ми з вами прощаємось і всім бажаю плідної, гарної праці з учителями, з учнями.